Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні громадяни України, я хотів би привернути вашу увагу до ситуації в вітчизняному тваринництві. Сьогодні без перебільшення можна сказати, що ситуація катастрофічна. Я вже згадував цифру, після Гітлера в Україні у 46-му році, в найгірший для селян українських рік, було 4,5 мільйона голів великої рогатої худоби. Сьогодні, на 25-му році незалежності, в Україні менше 2 мільйонів корів. Для порівняння, в невеликій Новій Зеландії, де менше 5 мільйонів жителів, 10 мільйонів голів скота. В Україні, де 45 мільйонів українців, менше 2 мільйонів голів корови. Можливо, хтось із вас не знає, що таке корова. Корова – це не тільки м'ясо, молоко, сир, масло і інші продукти. Корова – це робоче місце для селянина. Якщо в селі є корова, це означає, що є життя в селі, є вогник у селі, є діти в сім'ї. От що таке корова. Які причини знищення тваринництва? Галузі. Головні три. Перша з них – це цінова політика. Сьогодні закупівельна ціна на молоко в діапазоні 2,30-2,80 за літр молока. Менше 10 центів за літр молока. Ніде в світі, ні в одній країні немає такої ціни на молоко, як на українське молоко. Переважна більшість селян живе від того, що здає молоко. От вам причини бідності на селі. Друга причина – це відсутність державної політики. В цьому році в бюджеті лише 50 мільйонів гривень на закупівлю нетелів, телят і продуктивних корів. Що таке 50 мільйонів гривень? Це сльози, і ті по сьогоднішній день, вересень місяць, досі не використані. Ще одна із причин – це знищення фермерських господарств. 80% молока виробляється в приватних господарствах і фермерських господарствах. За останні два роки знищено більше 2000 фермерських господарств. Рейдерські захоплення віджимають землю, убивають фермерів. 9 фермерів за останній рік було вбито чи закатовано. І третя головна причина – це демографія. Люди старіють, люди старшого віку корів тримати не можуть, молодь виїжджає. Чому виїжджає? Тому що шкіл немає, медицини немає, роботи немає, соціальної сфери немає. Тому я вимагаю від уряду радикальної зміни цієї політики по відношенню до села. Коли президент учора виступає, розказує, що треба продавати землю, і тоді ми вирішимо всі проблеми села. Ні. Якщо ми продамо землю, то ми перетворимо людей на батраків довічних. Треба радикально міняти державну політику, давати підтримку селу і селянам. Дякую. І до слова запрошується Денісова